Я вважаю, що цей процес дійсно йде, але не так все страшно. Процес йде поступово, і економіка, люди поступово пристосуються до тих змін. Я так думаю, що от і ця конференція була присвячена саме цим питанням. Тобто нічого такого глобально поганого нема, але зміни є і треба на них реагувати. Загрожує ситуація з перерозподілом опадів. Тобто кількість опадів, начебто, якщо дивитися метеорологічні дані, зростає, але ці опади випадають не в вегетаційний період. І посушливі між опадом, ці посушливі періоди влітку, восени, весною зростають. Тому, як це правило, це погано реагують ярові культури, зменшується урожайність. Росте вірогідність літніх посух, скажімо так, коротко. Да? Вірогідність зростає, і тому ярові культури, які висіваються весною, літом вегетують, вони попадають саме по ці посухи, під ці періоди, і це зменшує врожайність. Це головна проблема, я так думаю, для рослинності, для рослинських галузі сільського господарства. Якщо подивитися там джерела, археологічні, історичні джерела за останні десь повної тисячі років, клімат безперервно змінювався, туди-сюди, похолодало, тепліло. На початку 17 століття був, це ж записано, кругом був малий льодовиковий період, коли Чорне море замерзало повністю взимку. Ну це ж ніхто ж не казав, що наступить тут якийсь через там 100 років буде Антарктида, скажімо. Дві протилежні думки щодо глобального потепління. З одного боку, це острах того, що зовсім трошки часу мине, і ми просто, вся земля стане пустелею. З іншого боку, нема чого лякатися, замість одного врожая будемо знімати два у наших широтах і тому подібне. До чого ближче реальність? Інших, я думаю, друга оцінка, вона більш реалістична. Два врожаї, тобто теплозабезпеченість території росте. Інша справа, що може інші культури, розумієте? Тобто ці бездождливі періоди, вони існують, дійсно, вони зростають, вірогідність їх зростає. То замість ячменю вирощують, скажімо, сорго, який більш посухостійка культура. Ну це як приклад. От. А по ціні для аграріїв? По ціні для аграріїв, що цікавіше? Ну, це залежить від кон'юнктури ринку і так далі. Воно і те приблизно одне і те ж. Угу. І така тенденція зараз існує, я коли виступала пані Вежегова, директор Інституту зрошеного землеробства, на цій конференції вона показувала статистику площі ячменя і сорга. Ячмінь площі, така основна ярова культура в нашій зоні, зменшується, а сорго росте. Тобто виробники, фермери пристосуються до цих от умов таким чином. Ну, в общем, я не знаю, що було 200 років, що буде через 200 років, вони теж пристосуються під нову ситуацію.